Вітаю всіх, хто нас дивиться. Кримінальний світ у міжвоєнний період і під час Другої світової війни. Це сьогоднішня тема нашої програми. Гість нашої студії – доктор історичних наук, пан Микола Бармак. Вітаю вас. Ми продовжуємо, насправді, цю тему. У попередній програмі ми більше говорили про міжвоєнний період, власне, під час якого і сформувалися певні традиції, якщо так можна говорити, кримінального світу на території України. І, власне, з якими такими виражальними характеристиками кримінальний світ уже був напередодні Другої світової війни? Новий етап взагалі розвитку кримінального світу починається в 39-му. Ми про це вже наголошували, прихід на Західну Україну. Тут намагалися здійснювати якісь операції із грошима, грати на зміні польських злотих і радянських рублів. З'явилося таке поняття, як грабіж тих магазинчиків єврейських. Окрім цього, тут територія була багатша, і достатньо поживна для кримінального світу, який йшов із біднішої Східної України. Тобто він так само починає формуватися в великих містах. Тобто Львів, Тернопіль, ті міста, які, скажімо, починають залучати чи приваблювати кримінальних елементів. Але ось ті військові події, які почалися 22 червня 41-го року, вони перекреслили цей рух, цей розвиток, і з'явилася зовсім інша явище і поняття, бо війна, уже реальне пряме зіткнення із фашистською Німеччиною, вони заставили міняти кримінальний світ, тому що знову... Міняти правила гри. Міняти правила гри. Вже в червні 41-го року вже всі прикордонні області були оголошені на військовому стані, і радянська військова влада могла вже регулювати як роботу установ, могли відповідно проводити і обшуки, і затримувати підозрюваних, і вони визнавали там, могли і ловити тих, кого вони визнавали злочинцями. Згідно з указом 22 червня 41-го року, у місцевостях, які були оголошені на військовому положенні, всі справи про злочини були спрямовані проти оборони, громадського порядку, державної безпеки, передавались на розгляд військових трибуналів. Тобто вводилися військові трибунали і, відповідно, винні підлягали кримінальній відповідальності за законами військового часу. Ну, в переважній більшості це розстріл та і все. Ми, чесно кажучи, можемо і бачити цю трагічну сторінку, яка була і у нас тут, в Тернополі, і на Західній Україні, коли, скажімо, частину злочинців, чи тих, перепрошую, тих людей, які перебували в в'язницях, тому що за 39-й, 40-й, 41-й рік дуже багато невинних людей попали в місця позбавлення волі, в в'язниці. І тут у нас, в Тернополі, велика кількість людей перебувала. Так от, не могли їх навіть вивезти десь туди на схід, та й не ставили собі таке завдання, бо не вистачало ні составів, не вистачало і людей. Ну, просто брали і розстрілювали при підході німців, просто брали і розстріляли, так як це відбулося і у Львові, і в Тернополі, і по всій Західній Україні. Частина злочинців, які сподівалися якоїсь можливості реалізуватися і чекали нову владу, німецьку владу, і пішли співпрацювати з новою німецькою владою. Частина почали тікати в ліси, йшли в підпілля, формували там свої формування, військові формування, які займалися розбоями, грабунком. І, чесно кажучи, ця сторінка є малодослідженою історією, наприклад, історії Волинської трагедії, Волинської різні. Сьогодні ця тема зараз є дуже актуальною, і дуже часто піднімається розмова тільки про те, що воюючі сторони там УПА, УНУПА, радянські партизани, польський супротив, але в цьому конфлікті зовсім опускають якраз кримінальний світ. Кримінальний світ, тому що велика кількість людей, які перебували, які були дезертирами, які мали схильність до вчинення злочинів, які не визнавали ту чи іншу владу, які просто хотіли відсидітися або вижити, вони теж займалися розбоями і вбивствами місцевих.
місцевого населення. І скажіть, будь ласка, як можна було визначити, хто прийшов грабувати і вбивати в село? Всі говорили на українській, на польській, на російській мові, і одежа була форма, яка заманеться. Були навіть непоодинокі випадки, коли вдавали з себе і радянських партизанів, і вдавали із себе вояків УПА. В залежності від ситуації, навіть вдавали з себе там і вояків інших армій, для того, щоб просто поживитися і десь пограбувати місцеве населення. Взагалі, ця сторінка історії, вона потребує теж додаткового дослідження, тому що історія і роль криміналітету, ось цих кримінальних елементів у тих трагічних подіях, які відбувались на нашій території, на території нашої Волині, і взагалі на території окупованої території, вони ще потребують свого певного дослідження. З іншого боку, якщо говорити взагалі про кримінальний світ, взагалі Радянського Союзу, то зрозуміло, що з відходом фронту багато кримінальних авторитетів повтікали на глибокий тил і, відповідно, шукали там способи. Да. Тобто вони фактично, оці кримінальні авторитети, вони шукали можливості десь на схід і фактично вчиняли злочини там свої, де в місцях глибокого тилу. Їм там де не були активні бойові дії. На чому вони, так би мовити, спеціалізувалися? Спеціалізувались на всьому. Тут ще треба сказати, що грабували магазини, грабували, шукали якісь там коштовності. Ну, займалися... Тобто продукти харчування і коштовності це був основний промисл їхній. Спосіб виживання. Просто спосіб вижити в цих складних умовах. Я б ще хотів би зупинитись на тому, що війна привела до появи особливого виду злочинності. Це особливий вид злочинності серед військовослужбовців. І тут особливий нюанс взаємостосунки між кримінальним авторитетами-законниками і тими військовослужбовцями, які теж оголошували злочинцями, але вони були оголошені злочинцями в ході воєнних дій. Ну, наприклад, під час війни, військового часу, так було, що бойовій обстановці дуже часто стирається ота грань між добром і злом, між тим, що правильно, між вбивством. І вбивство взагалі стає певною нормою людини. І солдат, який добував їжу для свого підрозділу, він вже не рахувався якимсь злочинцем. Хоча це могло бути здійснено в злочинній формі, так? Так, звичайно. І здійснювали і мародерство, і крадіжки, і грабіж. І по великому рахунку в документах військових частин Червоної армії зустрічаються свідчення про затримання військовослужбовців і намагалися їх карати, і розстрілювали, і намагалися карати їх, відправляючи в штрафбати. Це ті, хто займалися грабунком місцевого населення. Причому часто солдати брали приклад із своїх офіцерів. Ну, наприклад, в кінці червня 43-го року командир батальйону одного із стрілецького полку 89-ї стрілецької дивізії попався на тому, що знайшов схованку із продуктами господарів, які, скажімо, в яких він жив, і взяв і то все і пропив. На запитання господині, як міг він таке зробити, він відповів: ховати треба краще. От і все. Тобто, це от така от логіка була. І цей факт став відомий, відповідно, був покараний. Причому... Тобто, насправді змінилися акценти, бо це дуже важливо. Змінилися акценти під час війни, що добре, що погано. Де кримінал, де не кримінал. Якщо ти здобув харчі для свого підрозділу, ти не вчинив кримінал. Ти допоміг людям вижити? Я би краще говорив би про чітку структуризацію. Ми можемо говорити про вищу еліту, кримінал, який законники, скажімо так, які принципово не брали в руки собі зброю, які не йшли на співробітництво із владою, з радянською владою, і всіляко уникали. І якщо їх ловили, то вони, відповідно, відбували свій строк, і правдами-неправдами намагалися уникнути від влади взяти зброю, бо все одно це рахувалося порушення злодійських законів. Друга частина злочинців – це законники, які в цих умовах війни перейнялися цією проблемою війни і взяли зброю від влади і почали воювати. З ними потім пізніше буде така серйозна розборка після закінчення війни.
З'явилися от новий тип злочинців – це військовослужбовці, які чинили злочини. До військовослужбовців можна було ще й відносили всіх. Це робітники і селяни, які підпадали під дію закону ось цього надзвичайного стану. Хтось запізнився на роботу, когось визнали вредителем під час якихось подій, хтось не виконав норму. І за часом військовим їх віддавали військовому трибуналу і їх відправляли штрафувати. Кого відправляли на місяць, кого відправляли на два, на три. І туди відправляли на дрібних злочинців, яких ловили, теж відправляли в штрафбати. По великому рахунку, на перший погляд, здається, що таке покарання було доволі слабке. Місяць, два, три в штрафбатах, але більше там не виживали. Ну, фактично йшли таким живим щитом і більше не виживали. Тобто фактично це були смертники. Так от, я б хотів би сказати про конфлікт, який був між, скажімо, тими злочинцями-військовослужбовцями, яких кримінальний світ не сприймав як за своїх. Тобто навіть в місцях позбавлення волі, де вони перебували, скажімо, військові, які боронили свою країну, які вчинили якісь злочини на війні, в тому числі і грабіж, там, вбивство, вони все одно рахувалися несправжніми злочинцями, не кримінальними, і дуже часто між ними виникали якісь... Були чужими. Да. В них виникали якісь конфліктні ситуації, і вони виникали, ну, злочинний їх, кримінальний і справжній, скажімо, то, ті законники, вони не сприймали їх як за своїх. Чи були якісь, скажімо, такі кримінальні авторитети, які сформувалися міжвоєнний і період Другої світової війни, які стали відомими? Ну, я розумію, що тут важко буде їх поділити, тому що це з одного боку законники, з іншого боку, які в інший спосіб сформувалися. Я б не став би їх зараз перераховувати, бо, чесно кажучи, не займався тими кримінальними авторитетами. Для мене важливіша була тенденція, які відбувалися. От тенденція виявилася так, що практично всі ті кримінальні авторитети, які, скажімо, виросли в 30-х роках і в 40-х роках, в кінці 40-х років, ті, що ж залишилися, скажімо, законниками, вони дуже були сильно знищені, як не дивно. В другій половині 40-х років після війни була спровокована так звана суча війна. Війна між тими, хто воював зі зброєю і хто не хотів воювати. І внаслідок цієї війни дослідники говорять про те, що в 50-х роках залишилось лише 3% від злодійської еліти довоєнної. Тобто це війна, тобто їх дуже мало. 50-ті, 60-ті... Але воювали між собою ті, хто... Злочинці, які воювали, і ті, які не воювали, які не брали в руки зброю. Тобто, вони порушили... Тобто кримінальні світи зіткнулися між собою. Кажуть, що це була спецоперація органів НКВД, але мені здається, що там був закладений просто глибинний конфлікт, і цей конфлікт був... Який легко було спровокувати. Легко був спровокувати. Взагалі світ дуже складний. Дуже складне явище з'являлося в цей час, коли звільняли міста, вони наповнювалися великою кількістю тих людей кримінального такого спрямування. Процвітала корупція, процвітала спекуляція, процвітала. Людям треба було жити і за щось жити. Взагалі, дуже було складно знайти, де грань між кримінальним злочином і некримінальним. Ну, наприклад, в багатьох донесеннях з військових частин було повідомлення про те, що місцеві жителі батьки роздають своїм дітям зброю. Це злочин чи не злочин? А зброї було багато. Під час наступу, відступу ця зброя залишалася, і люди її розтягували по хатах. По сьогоднішній день існують міфи, що тут на Західній Україні в кожній хаті можна знайти якийсь автомат чи гармату. І, власне, цією зброєю люди озброювалися. Але чи це був злочин в розумінні, справжньому розумінні злочина? Чи це була спроба людей самозахиститися? Далі ми бачимо зразу після звільнення, велика кількість людей шукали, яким способом вижити. І, скажімо, таке явище, як спекуляція, було характерно для інвалідів. Для інвалідів війни, які були кинуті на призволяще, люди без ніг, без рук, ті, хто втратили здоров'я, вони шукали, яким способом вижити в цій ситуації. І шукали, от, займалися спекуляцією. І ця спекуляція давала можливість людям вижити. Чи можна говорити про те, що
організована злочинна структура існувала в міжвоєнний період і в період Другої світової війни, і вона відрізнялася між собою? Ну, вона, звичайно, ну, кожен етап життя історії нашої держави вимагав від злочинців прилаштовуватися. Так само можна говорити, злочинність нікуди ж не дівалася. У нас була, одні види її були під час Першої світової війни потреби і можливості, другі потреби були міжвоєнний період на Західній, на Сході України. Ми бачимо під час Другої світової війни, навіть під час німецької окупації це була одна злочинність, а під час, скажімо, приходу радянських військ це вже інші акценти. Інший, зовсім інший акцент. Якщо, наприклад, Тернопіль був повністю розбитий і тут не було нічим поживитися, і він відбудовувався ще в 60-х роках, то ми можемо говорити про дуже низький рівень злочинності, або, скажімо, про побутову злочинність. Це теж можна говорити. Але ми можемо говорити про те, що війна закінчила, і вона з'явилася новий вид після цієї так званої сучої війни. Ті, хто залишилися, вони пішли в управління, вони пішли в економіку, і, можливо, ось цей ріст злочинності, по великому рахунку, він приведе потім до особливостей 70-х, 80-х років, а далі до проголошення незалежності України. Кримінальний світ був набагато краще адаптований і підготовився набагато краще, ніж ми з вами. До економічних катаклізмів. Так, він підготовився набагато ефективніше і по сьогоднішньому рівню злочинності в Україні, і по рівню, і по кількості тих людей, які багаті, і всіх інших показниках, ми займаємо далеко не останні місця в світі. А зброя під час війни, якби цей аспект ми трішки вже говорили, бо він зараз нас теж дає війна, і це теж стає елементами, ну, скажімо, об'єктів розслідування щодо злочинного світу. Як тоді це відбувалося? Ну, зброя... Адже зброї було багато. Зброї було багато. Коли радянські війська відступали, залишили дуже багато. Німецькі війська відступали, теж залишали далі. Німецькі війська теж озброїли місцеве населення, яке озброїли радянські підрозділи і партизани здійснювали. І багато зброї, складів були закладені в лісах, і частина була законсервована, і частина давала можливість місцевим потім ще їх знаходити по сьогоднішній день. І не тільки знаходять боєприпаси, але цілі склади цієї зброї. Але по великому рахунку тут ще треба говорити про те, що владі жорсткими методами вдалося, скажімо, придушити цей збройний рух. Треба було, крім зброї, треба було тих людей, які могли б цією зброєю вести збройну боротьбу. І те, що ще воювали в кінці 40-х, на початку 50-х, вояки УПА, це якраз результатом тої зброї, яка залишилася від воєнних дій, бо ніхто ніяких військових поставок не робив. Але цієї зброї було недостатньо, ну і кінець кінців воїнів ставало з кожним днем все менше і менше, і цей рух був придушений вже на другій половині 50-х років. Але, скажімо, якась частина залишилася в кримінальну освіту, і по сьогоднішній день можна прочитати повідомлення, коли з'являються, затримують злочинців, які мають зброю часів Другої світової війни, навіть часів Першої світової війни. Значить, ця зброя, вона не облікована, вона стріляє, і вона вбиває. І тому розкривати такі злочини стає все важче і важче. Гаразд. Дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!